Народний аматорський міський хор «Вишневий дзвін» святкує 20-річчя творчої діяльності. Багато гостей та шанувальників творчості зібралися в актовій залі міської ради, щоб висловити слова подяки та побажати ще довгих років колективу. З ювілеєм «Вишневий дзвін» вітали Дмитро Гончаренко, начальник відділу культури, національностей та релігії Києво-Святошинської РДА. Він подякував хору за багаторічну працю та вручив подяки. Дмитро Володимирович повідомив, що вже готується подання на присвоєння звання «Заслужений працівник культури» керівнику хору Олександру Крижанівському. До найкращих побажань приєдналися перший заступник міського голови Вишневого Ярослав Аршавець, начальник відділу з питань освіти, торгівлі, культури, молоді та спорту виконкому Вишневої міської ради Оксана Олексієнко. Вони відзначили «Вишневий дзвін» та їхнього наставника Олександра Крижанівського подяками з грошовими винагородами та квітами. Колектив також вітали ініціатор створення хору Валентина Донець, заслужений працівник культури Микола Середюк та багато інших шанувальників. Окрім масштабної концертної програми ювілярів, музичні дарунки звучали від колег з ансамблю «Вишнівчанка», народного вокального ансамблю «Алегро», колективу з села Хотів «Барви осені» та Олега Панімаченка з пісней «Вишнева рідна земля». Окрім цього, на заході були представлені ручні вироби майстрині, учасниці хору Ковриженко Ольги Васильівни.